вечора вже традиційно цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку коротко про головні події дня. Шляхи ефективного використання коштів на ремонт та будівництво доріг в регіоні шукали сьогодні депутати під час сесії обласної ради. 4 місяці у відкритому морі без їжі та води. Яка доля чекає на покинутих на призволяще крюїнговою компанією з Одеси миколаївських моряків, дізнавались наші кореспонденти. Україно-американські навчання «Сібріз» вже завтра увійдуть до активної фази. Миколаївців просять не панікувати. І далі про ці та інші події більш детально. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман доручив Державній фіскальній та аудиторській службам перевірити ефективність використання коштів під час ремонтів доріг. У разі виявлення зловживань винні мають бути покарані. Прем'єр-міністр зауважив, що уряд розпочав ремонтні роботи на українських дорогах в цьому році. На проведення дорожніх робіт вже виділили 6,5 мільярдів гривень, а всього на ремонт доріг спрямують близько 19 мільярдів. Я би хотів, щоб ми зараз ретельно зайнялися перевіркою вже тих обсягів робіт, які були зроблені. У нас вже декілька місяців ведуться ці роботи, ми виділили кошти. Ми розпочали масштабну підтримку галузі. Зрозуміло, що вона тільки зараз піднімається, і нам дуже важливо, щоб кожна гривня ефективно була використана в цій напрямку. Володимир Гройсман зауважив, що дуже часто дорожні роботи, реконструкцію, будівництво, поточні ремонти доріг використовували для того, щоб на дорогах красти. Прем'єр-міністр підкреслив, що це є неприпустимим. Те, що я чую про те, що не зовсім прозоро на місцях проводять тендери. Те, що я чую, говорять про те, що намагаються якимось чином завищувати розцінки і обсяги робіт необ'єктивно. А те, що я чую, це те, що намагаються переводити в готівку кошти і просто красти їх. Очільник уряду закликав інспекторів Державної фіскальної та аудиторської служби до безкомпромісності та чесності у виявленні зловживань, а також наголосив на необхідності забезпечення жорсткого контролю коштів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом ситуацію, що склалася з автошляхами Миколаївщини, обласна рада назвала надзвичайною. Саме пошукам та ефективному використанню коштів на ремонт і будівництво доріг депутати присвятили найбільше уваги під час засідання 6-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання, яке відбулося сьогодні. Загалом у Миколаївській області 4800 кілометрів доріг загального користування. З них майже третина – 1700 кілометрів – державного значення. Переважна більшість їх площі, наголосила голова обласної ради, перебувають у критичному або незадовільному стані. Через незадовільний стан зазначених автошляхів жителі області позбавлені можливості отримання якісних послуг. Суттєво ускладнене пасажирське транспортне сполучення, постачання продуктів харчування та товарів першої необхідності, надання невідкладної медичної допомоги, транспортування вагітних та породіль до відповідного закладу охорони здоров'я, що викликає справедливе невдоволення мешканців Миколаївської області. На 2016 рік по службі автомобільних доріг на мережу автомобільних доріг затверджено фінансування з державного та місцевих бюджетів загальною сумою 514 мільйонів гривень, що більше, ніж в порівнянні з 2015 році, в порівнянні це в 2,7 рази. З державного бюджету виділено коштів 179 мільйонів. Кредитних коштів, залучені під державні гарантії, виділено 276 мільйонів гривень. З обласного бюджету виділено 35 мільйонів гривень, із місцевих бюджетів 22 мільйона гривень. Станом на 25 липня виконано робіт на 34 мільйони гривень. В тому числі представник обласної служби автодоріг відзвітував про ремонт певних ділянок найбільш проблемних шляхів. Депутати навіть цікавились, а де ж там провели роботи. Результатів, мовляв, не видно. З одного боку, через заформалізованість процедури проведення тендерів, з іншого, через вайлуватість наших чиновників, а також депутатів, чимало конкурсів серед претендентів на освоєння коштів для ремонту доріг цього року лише зараз готуються. Отже, розпочати роботу зможуть не раніше, ніж через 2 місяці. Офіційне пояснення затримки – вимоги законодавства щодо умов співфінансування. Процедура запускається тільки після того, як місцева влада передбачить 10% коштів з відповідного бюджету.
Резонансним стало нещодавнє рішення Державного агентства автомобільних доріг України про звільнення Олександра Антощука з посади керівника служби автодоріг Миколаївської області. Депутати здебільшого висловили йому підтримку, а він сам, наголосивши, що лишається на посаді, оскільки перебуває на лікарняному, назвав дії з його відсторонення замовними та незаконними і пообіцяв надати більше інформації слідчому. Можливо, на нас чекає новий корупційний скандал у сфері, котра для цього підходить якнайкраще. Через надзвичайну увагу до стану доріг дещо недорозглянутим стало питання про ситуацію в обласному комунальному підприємстві «Облтеплоенерго», працівники якого вже другий місяць не отримують зарплатню. Зрештою, депутати проголосували за звернення до прем'єр-міністра, уряду загалом та його профільних структур щодо вирішення проблем підприємства. А до президента звернулися із закликом впорядкувати ситуацію в усій теплопостачальній галузі. Розширений репортаж про перебіг 6-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання ми запропонуємо вам найближчими днями. Стежте за анонсами. Федір Бондар, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 4 місяці у відкритому морі за тисячі кілометрів від домівки без будь-якої підтримки та надії. 23 українських моряки замість роботи та гарного заробітку не можуть повернутися на батьківщину. Коштів немає, запаси харчів та питної води закінчуються. А роботодавець обіцяє виправити ситуацію найближчим часом, утім результату немає. Про відчайдушних моряків, які ще вірять у допомогу – далі. Пані Вікторія, розповідаючи свою історію, не може стримати сліз. Вона – дружина миколаївського моряка. 49-річний Андрій Дусько – один із членів екіпажу «Балкара» «Фрі Нептуне», який нині стоїть біля африканських берегів. Весь рейс проходив в умовах дуже сильної жари, постійно Южно-Юго-Восточна Африка. І в даний момент судно на протязі 4 місяців брошено в африканских водах, и сейчас они находятся возле Амана, в 3 километрах от берега, и греческая фирма, которая является хозяином, объявившись банкротом, просто бросила людей на произвол судьбы. Ситуація на судні просто критична. Питна вода закінчується, харчів також обмаль. Люди не витримують 50-градусної спеки та почали хворіти. Общаюсь путем смс-сообщений, которые периодически доставляются, периодически нет. Я так понимаю, ситуация там критическая. Есть им нечего, пить им нечего, люди там болеют. Ну, какое настроение может быть в такой ситуации? Я думаю, они на грани уже, у них психическое состояние уже не очень. Они то держатся, наверное, как могут. «Балкар» «Фрі Нептуне» 1996 року випуску. Ходив під прапором Ліберії. Власник – грецька компанія. Дотепер спеціалізувалась на вантажних перевезеннях. Нині через скрутні фінансові обставини кинули непризволяще весь екіпаж. Як тільки буде підтвердження в оплаті, це має бути сьогодні сюди, вони тут йдуть в Сахар, там переходять 10 часов. І там буде поставка продуктів, і води, і все. З іншої сторони компанії банкрот, вони йдуть свої суди. Я сподіваюся, що 15 августа його закриють. Дружини покинутих моряків такі відповіді чують чи не щодня, ось вже протягом останнього місяця. За допомогою вже звернулися до європейських профспілкових організацій та благодійних фондів. Сподіваються, що і держава не залишить своїх співвітчизників у біді. Все, що залишилось на судні, це ріс і макарони, все. Ніяких поставок, ні води, ні їди. Фірма, яка взяла їх на роботу, просто від них відмовилась. Нині вже підготовлені та відправлені колективні листи у різноманітні інстанції. Спільна біда об'єднала миколаївські, маріупольські та одеські родини. Жінки вірять, до кінця літа вже будуть зустрічати своїх чоловіків на українській землі. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся круглий стіл з питань протидії торгівлі людьми. У заході взяли участь представники департаментів, благодійних фондів та правозахисники. Круглий стіл організували у рамках інформаційної кампанії «Спільними зусиллями проти торгівлі людьми в Україні». Вона триватиме до 30 липня. Ми сьогодні хотіли поговорити саме, як нам вдається боротися з цим явищем. Запрошені на засідання круглого столу всі служби, які мають відношення до вирішення цього питання. Це і центр зайнятості, і центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, це і медицина, освіта.
і ряд інших служб, громадських організацій в тому числі. Тому що саме повідомлень про факти жертворівлі людьми ми чекаємо від усіх служб, які мають відношення до цього. І ці повідомлення надходять до нас, і до Національної поліції, які теж присутні сьогодні на нашому заході. Використання рабської праці людей відбувається не тільки за межами України, а й на території нашої держави. Злочинці не лише не виплачують людям зароблені гроші, але й жорстко їх експлуатують, знущаються, піддають тортурам, що в свою чергу може призвести до каліцтва або навіть смерті. Частіше за все подібні випадки трапляються через те, що люди не знають своїх прав. Щоб привернути увагу населення Миколаївщини до проблем торгівлі людьми, державні та громадські організації влаштують інформаційну акцію. Цель этой акции заключается в информировании населения о проблемах торговли людьми, потому что, к сожалению, сегодня Украина остается одним из лидеров в Восточной Европе по жертвам торговли людьми. Проактивна акція триватиме 30 липня з 11 до 15 години на залізничному вокзалі і міжміському автовокзалі. Під час спілкування з городянами та транзитерами представники державних установ і волонтерських організацій нададуть інформацію щодо безпечної міграції та працевлаштування і, можливо, виявлять осіб, які постраждали від даного злочину. Олександр Гордієнко, Наталія Якобсон, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці Центрального району затримали банщика, який розважав своїх клієнтів в незаконний спосіб. Виявилося, що чоловік був сутенером і пропонував відвідувачам сауни послуги жінок легкої поведінки. Співробітниками відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, викрили злочинну діяльність робітника однієї з саун обласного центру, який за грошову винагороду організовував додаткові послуги для відпочинку відвідувачів закладу, пропонуючи повій. У ході проведення санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили у чоловіка 300 гривень, отримані ним за звідництво клієнта сауни з 35-річною місцевою мешканкою. З'ясувалося, що чоловік, влаштувавшись у вищесказаний заклад банщиком, знайшов для себе легкий спосіб отримання прибутку і паралельно з основною роботою займався додатковим заробітком – звідництвом клієнтів сауни з повіями. Жінок він викликав за телефонами, які вони залишали йому заздалегідь з метою взаємовигідної співпраці. У відношенні повії, яка надавала сексуальні послуги, складений протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 81, а саме надання платних сексуальних послуг. Банщику цієї сауни загрожує кримінальне покарання у вигляді обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Слідчими Заводського відділу Головного управління Національної поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження. На даний момент вирішується питання про обрання банщику міри запобіжного заходу. Дмитро Фіртич, телевізійні новини Миколаївщини. Їжа, забута на вогні, мало не стала причиною трагедії. Каструлю з недоготованою стравою на плиті залишили господарі однієї з квартир в будинку по вулиці Шосейній. Коли дим пішов з вікна кухні, сусіди викликали рятувальників. За місцем виклику прибули два чергові караули пожежно-рятувальних частин. Коли співробітники служби порятунку за допомогою трьохколінчатої драбини через вікно потрапили до помешкання, виявили, що господарів вдома не було. Було вимкнуто газ, перекрито, ліквідовано їжу. Дорогі громадяни, не залишайте їжу на плиті, бо це може призвести до значної пожежі. За причиною займання може стати не лише забута на плиті їжа. Цього ж дня рятувальники викликали на гасіння займання на відкритій території. Зайнялося в районі вулиці Автомобільної в Інгульському районі. До місця пожежі було направлено два оперативно-рятувальних відділення 4-ї ДПРЧ. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить суха трава та чагарник на великій території. Площа пожежі орієнтовно складає 1,5-2 тисячі метрів квадратних та існувала загроза розповсюдження вогню на суміжне підприємство. За допомогою однієї спеціальної машини та стволів з водяною сумішю пожежу ліквідували у повному обсязі. Рятувальники нагадують, що зараз в Україні стоїть суха і спекотна погода, утримується надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. Щоб зайнялося сухе багаття, досить непогашеного недопалку або сірника. Щодня співробітникам служби порятунку доводиться ліквідовувати пожежі з терні, жнивних, пшеничних посівів, що виникають на відкритій території. Зокрема, упродовж декількох днів такі загоряння були зафіксовані
зафіксовані на полях у Волинській та Львівській областях. У результаті пожеж на Волині знищено 3 гектара пшеничного поля, а на Львівщині – 35 гектарів посівів. Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до громадян із проханням не провокувати пожежі в екосистемах, лісових масивах та дотримуватися елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Військова прокуратура Миколаївського гарнізону сьогодні почала розслідування за фактом порушення правил поводження зі зброєю, через яке загинув один військовослужбовець і ще 10 отримали поранення. Про це йдеться у повідомленні Генпрокуратури. Генеральна прокуратура України взяла на контроль хід слідства за фактом загибелі та поранення військовослужбовців на полігоні Миколаївській області. У повідомленні йдеться, цитую, «Установлено, що військовослужбовці, проводячи навчальні вправи по стрільбі з міномету, здійснили 7 вдалих пострілів, після чого заряджаючи здійснив спробу чергового пострілу. Попередньо встановлено, що під час стрільб використовувались міни 1975 року випуску та детонатор 1960 року випуску. У зв'язку з цим слідством однією з основних ним, окрім інших, розглядається версія технічної невідповідності боєприпасів встановленим нормативам. Йдеться в офіційному повідомленні Генпрокуратури. Тим часом із 26 липня, тобто від сьогодні, до 30 липня на території Миколаївської, Одеської областей у рамках активної фази українсько-американського навчання «Сібріз-2016» та інших заходів підготовки сил матимуть місце пересування колон військової техніки, проводитимуться тренування із морського і повітряного десантування у різних районах, польоти авіаційної техніки та інші заходи. Тому велике прохання не заважати військовим виконувати поставлені завдання і зберігати спокій. Нагадаємо, стартували українсько-американські військові навчання «Сібриз-2016» 18 липня. Проводяться вони на території Одеської та Миколаївської областей, а також у північно-західній частині Чорного моря. Тема навчань – проведення багатонаціональної операції з безпеки в кризовому регіоні. В цьому році навчання «Сібриз» значно розширили географію місць і районів свого проведення. Понад 25 кораблів, катерів і суден – забезпечення від України, США, Туреччини та Румунії. Більш широко ніж у попередні роки є діапазон дій берегового компоненту багатонаціональної тактичної групи. Стабілізаційні дії при проведенні операцій в кризовому регіоні за стандартами НАТО морські піхотинці і спеціальні підрозділи від України, США, Молдови і Грузії проводять як в центрі підготовки підрозділів Миколаївської області, так і на півдні Одещини. Також буде задіяна артилерія під час проведення протидесантної оборони, подолання водної перешкоди із залученням інженерних підрозділів, спеціальні дії по забезпеченню безпеки на приморському напрямку, повітряне прикриття висадки десанту. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Перлину одного з 7 природних чудес України – гранітно-степове побужжя «Бузький гард» планують остаточно затопити через добудову Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Цього разу на захист історичної місцини стали миколаївські козаки. На річці Південний Буг у районі міста Южноукраїнськ зберігся останній історичний ландшафт доби українського козацтва – центр бугу Гардівської паланки війська Запорозького. Зараз йому загрожує остаточне та безповоротне затоплення через планове підняття рівня Олександрівського водосховища більше як на 20 метрів. Позаду нас острів Гард. Це наша козацька святиня, до якого ми кожного року приїжджаємо. Але зараз постало питання про те, щоб підняти рівень річки Буг. І це приведе до того, що наша святиня, наша козацька історія просто піде під воду, так як вже зроблено з усіма козацькими січами до цього. Територія є пам'яткою культури національного значення та частиною регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове побужжя». На місці центру Богогардівської паланки війська Запорозького у 80-х роках минулого століття почали розбудовувати Южноукраїнський енергетичний комплекс, для забезпечення потреб якого уже тоді було затоплено частину цього унікального історичного ландшафту. Тому ми сюди приїжджаємо кожного року, приїжджали до цього, приїхали зараз і будемо приїжджати надалі, щоб просто віддати шану нашим предкам-козакам, які були першими охоронцями рубежів нашої держави, були першими воїнами-захисниками, які навчили нас, передали нам ті знання, ту вправність, все те, чим ми зараз живемо, сучасні козаки.
Головна причина затоплення – добудувати ще один агрегат на Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції, що є частиною Южноукраїнського енергокомплексу. Ми проти того, щоб через начебто здешевлення електроенергії, начебто якусь економічну потребу знищити нашу історію, знищити наші козацькі святи. Скидання вод в Олександрівське водосховище вже призвело до хімічного та теплового забруднення річки. В Південному Бузі зникають риби, які охороняються Червоною книгою. Фіолета Рутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До 50-річчя відомого українського художника Ігоря Калініна було організовано виставку його власних графічних робіт. Розгледіти світ забутих, різноманітних та одночасно фантастичних образів у роботах митця мали змогу і наші журналісти. Ігор Калінін народився 26 липня 1966 року у Донецьку. Після звільнення з армії закінчив Київський національний технічний університет за спеціальністю видавнича справа та технологія поліграфічного виробництва. Образотворчим мистецтвом почав цікавитися з дитинства. Основний напрямок художника – графіка. Його знають як людину поетику романтичного складу характеру, що помітно в географічних роботах та віршах. Я, власне, создаю графічні зображення. Что такое графический? Ну, в моем случае это создание образов при помощи пера, туши и картона. Ну, как наряду с картоном я делаю графические работы на холсте. Професійно графіку Ігор почав займатися 10 років тому. Сьогодні в колекції художника більше 400 робіт, частина з яких знаходиться в його особистій галереї. За 50 років життя у своїй творчості автор виділяє одну особливу роботу під назвою «Забутий». Она несет в себе весьма мистические проявления при ее создании. Дело в том, что это дом священника на улице Радостной. При его написании, в окне проявилось изображение человеческого лица и руки, хотя специально это не выписывалось. Пояснити таке явище досить складно, зізнається автор. Хоча назву картині він дав ще до початку її написання. Основним методом роботи художника є своєрідне моделювання як реально існуючих художніх образів, так і вигаданих. Тож усі роботи мають власну ідею та розкривають індивідуальне бачення митця. Це швидкість часу. Вот. Щоб люди більш бережно відносились до своєму часу, до часу своїх близьких і окружаючих. Чому? Тому що час – це невосполнимий ресурс. Вот. І невозможно переписати. Ті дні, які ти прожив, так чи інакше. У період з липня місяця по серпень художник проводить розпродаж своїх робіт, на виставку яких він запрошує усіх бажаючих. Дмитро Фіртич, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Із Миколаївського яхт-клубу стартував похід для дітей на 10 яхтах. Упродовж 3 днів учні вітрильної школи матимуть можливість попрактикуватися в керуванні судном, відпочити та послухати байки капітанів. Вже традиційно школа вітрильного спорту Миколаївського яхт-клубу організовує для своїх підопічних 3-денний похід на яхтах на Волоську косу. Через щільний графік тренувань та різноманітні змагання, особливо влітку, лише раз на рік випадає можливість відправити дітей в подібні походи. Кожен з тренерів обирає кращих учнів зі свого класу. Це свого роду заохочення та нагорода за активну роботу на тренуваннях впродовж року, за досягнення у яхтеному спорті та старанність у вивченні вітрильної науки. Для ребенка такой поход при такой погоде на яхтах, где есть все, и камбуз, значит, и спальные места, ну, вы понимаете, корабль. Маленький, но корабль. Цього року вирушили у похід на 10 яхтах близько 70 дітей. Все удивляются, как дети могут поместиться на яхте 6 спальных мест. Знаете, дети, когда в походе, когда в море, мы же все были детьми, навалом 2 ночи, я думаю, это только в удовольствие. И всю жизнь дети вспоминают вот эти вот походы. И это остается человеком на всю жизнь. И парус, и любовь к яхт-клубу. Та окрім веселищів, це й інтенсивна робота та навчання. Тут, на практиці, капітани зі стажем передають свої знання молодому поколінню. Это не очень небольшая нагрузка для детей, потому что, честно говоря, на воде с парусами работать достаточно тяжело. Это серьезный труд, поэтому дети устают быстро. Ну, хотя дети, они энергичные, я думаю, они не устанут. В перший день вони пройдуть на яхтах до Волоської коси, стануть на якір та проведуть там 1 день. І вже на 3-й день повернуться назад, до місця, з якого стартували. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра і зранку, тож рівно о 8:00 зустрінемося. А наостанок хочу побажати вам гарного вечора, приємного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!